Алла Денега однією з перших пройшла тест на гепатит С. Жінка каже, завжди намагається долучатись до подібних акцій. Ви знаєте, я дуже задоволена, що у нашому місті проводиться така акція, тому що не завжди є час на відвідування і здавання цих аналізів, а це вже суттєво необхідно для кожної людини, я так вважаю. От, зовсім не боляче, ну трішки черга, ну це не важно. От, ось в мене така є наклейка, я здав тест, тому я задоволена, що сьогодні у нашому місті така акція. На результат жінці чекати 7 хвилин. Сам тест триває не більше 3. Витримуємо палець спиртовою салфеткою. Відкриваємо тест. Беремо скарифікатор. Відкриваємо. Вони у нас автоматичні, безболезненні. Не больно? Беремо піпеточку, все стерильне у нас. Так, пальчик, пожалуйста, сюда. Каплю крові. Капаємо. Все, держите, держите. Захід ініціювали члени громадської організації «Час життя». За підтримки мережі людей, що живуть з ВІЛ, 100% життя. Акція всеукраїнська. На Миколаїв виділено 200 експрес-тестів на гепатит. Також охочі можуть перевіритися на ВІЛ. Окрім цього, волонтери роздають інформаційні матеріали та розповідають людям про вірусні гепатити. Наша цель сьогодні здесь протестувати людей. Наша мета сьогодні тут протестувати людей. І у кого будуть позитивні результати на гепатит С, перенаправити, змотивувати на подальше обстеження та лікування за місцем проживання. Є інформація, що Україна закупила препарати, 7 тисяч схем для лікування гепатиту С. І саме тому ми хочемо, щоб люди звертались не на пізніх стадіях лікування, а як тільки вірус був виявленим. Ось, наприклад, сьогодні. І змогли пройти лікування та вилікувати гепатит С. За 10 хвилин біля намету утворилась черга. В очікуванні Валентина Реп'ях. Намет побачила випадково. Просто я прийшла в магазин, ну, віжу, раз таке діло, я хочу просто перевіритися на всякий случай, як я себе почуваю там. Я раніше я не боліла цим вірусом. Ну, хочу знати, може, всякое буває. Намети для проходження тесту встановили у 2 точках міста – на проспекті Миру 1/1 та на території Центрального ринку. Перевірка триває до 15:00. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.